А ось голова Сумської ОВА Дмитро Живицький розкритикував своїх колег за заклики виїжджати з Сумщини. Мовляв, загроза обстрілів прикордонна існує постійно, тож варто бути пильними, але це не привід для масової евакуації. Зайвих підстав для хвилювань цими вихідними немає, це наголосив Живицький. І нагадаю, що міський голова Білопілля, що на Сумщині, Юрій Зарко закликав місцевих виїхати подалі від кордону, а мер Сум Олександр Лисенко порадив мешканцям залишити місто на вихідні.